В ефірі прогноз погоди у ділових столицях світу. У студії з вами Оксана Орда. Поліція Дубаї стала більш сучасною. У своїй роботі вона тепер використовує спеціальне програмне забезпечення для прогнозування злочинів. На основі бази даних поліції додаток аналізує рівень злочинності. Після цього програма визначає ймовірність вчинення протиправних дій у різних частинах міста. За результатами її роботи поліцейські обирають райони для посиленого патрулювання. Якою буде погода у ділових столицях світу 14 січня, дізнаємось далі. Тим, хто відвідає Брюссель чи Амстердам, знадобляться парасолі. В обох містах обіцяють дощ зі снігом. Середня температура в день становитиме 2 градуси вище нуля. До плюс 6 піднімуться стовпчики термометрів у Лондоні та Мілані. У ділових столицях Італії та Великої Британії опадів не прогнозується. Доволі тепло доведеться одягатись гостям ділових столиць США. У Нью-Йорку денна температура коливатиметься від 1 градуса із позначкою мінус до нуля. У цьому місті йтиме сильний сніг, у Вашингтоні буде ясно, але холодно. Там обіцяють плюс 2. Температура у Мехіко майже не змінюється, стабільно становитиме близько 20 градусів вище нуля. Ясна погода у Токіо сприятиме вирішенню важливих питань. Велика хмарність із проясненнями не зіпсує планів тим, хто поїде у Делі та Пекін. На гостей столиць Південної Кореї чекатиме перемінна хмарність. У Сеулі буде холодно. Стовпчики термометрів не піднімуться вище позначки нуль. У ділових столицях Єгипту, Саудівської Аравії та Об'єднаних Арабських Еміратів опадів не буде. Сонце на небі над Каїром то визиратиме за хмар, то ховатиметься за ними. У Дубаї буде ясно. Денна температура у цьому місті становитиме 22 градуси вище нуля. В Абу-Дабі буде на 2 градуси прохолодніше. На цьому все. І з вами була Оксана Орда. Побачимось завтра. Я розповім не лише про погоду у ділових столицях світу, а й про найважливіші події, які сталися в цих містах.